Христос воскрес! Христос воскрес! Радість неба заявляє, Пасха красна дне світає, радуйтеся щиро нині, бо дав щастя всій родині, бо дав радість нам з небес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Землянька зі сну збудилась, трави цвіти замаїлась, звіри птичка веселиця, миром Божий світ краситься, люди мир дамо з небес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес із мертвих, смерть і смерть подолав, і тим, що гроба життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть і смерть подолав, і тим, що гроба життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть і смерть подолав, і тим, що гроба життя дарував. Слава вічні Богу, і на землі видано моління. Слава вічні Богу, і на землі. Господи, губи мої, Христа, Москву, і страх, худо твоє. Благословене царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині посад час і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що гроба життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що гроба життя дарував. Мирі Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За мир з висоти і спасіння душ наших, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За мир цього світу, добрий стан, Святий Боже, церков, з'єднання всіх, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входить до нього, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За святішого Вселенського Архієрея Франциска Папу Римського, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За блаженнішого патріарха нашого Святослава і за преосвященнішого митрополита нашого Кира Бориса, за боголюбивих єпископів наших, чесне пресвітерство, Христі, діаконство, за безпречити людей, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За Богом бережений народ наш, за правління все військо, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За місто це, і за кожне місце, село і країну, і за тих, що вірю живуть у них, Господеві, помолімся. Господи, помилуй.
za dobre plody i za vražaj plody u zemlje, kiče za mirni, Gospode, vi pomolim se. Gospode, pomiluj. Za te što plavaju, podoružuju, za nedužje straždajućeg, polonjenik i za spasinja ih, Gospode, vi pomolim se. Gospode, pomiluj. Štobe bez volete sa nam vidu vsjaku i skorbe, gnjivu i nužde, Gospode, vi pomolim se. Gospode, pomiluj. Zastupe, spase, pomiluj i okorni nas, Bože, Твоєю благодатью, Господи, помилуй. Пресвяту, пречесту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Преснодіву Марію, з усіма святими помінувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Тобі, Господи. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Воскликніте, Господи, віця земля, співайте ж імені Його, віддайте славу, хвалі Його, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Скажіте Богові, які страшні діла Твої, задля великої сили Твоєї підлегшуються Тобі вороги Твої. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі. Нехай же співає імені Твоєму Всевишній. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдинородний Син, Слава Божий, безсмертний Ти і соли Ти спасіння нашого роду. Воплотитися від святої Богородиці і Преснодіви Марії, не змінно ставши чоловіком і розп'ятий бути Христе Боже, смертю смерть подолав, Ти один у святій Тройці, рівнославим із Отцем і святий, святим Духом, спаси нас. Ще й ще, мирі Господи, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, хри нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. І святу, пречисту, преблагословенну, славну, владицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію з усіма святими помінувши, самі себе і один одного, і всі ті наші Христу Богові вітаємо. Тобі, Господи. Бо Ти, Бличу, Глюбець Бог, і Святу Славу посилаємо Отцу і Сину, і Святому Духові, нині посвякчас і на віки вічні. Прийдіть радісно, заспіваймо Господеві, воскликнімо Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алилуя. Прийдімо з поклонами перед обличчя Його, і псалмами воскликнім Йому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алилуя.
Твоя, бо Бог великий Господь, і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя. Примудріть, прости, прийдіть, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя. Коли зійшов ти до смерти життя безсмертне, тоді ад умертвив ти блестіння божества. Коли ж і умерли з глибин підземних воскреси ти, всі сили небесні взивали, життя даче, Христе Боже, на слава Тобі. Благообразний Йосиф з дерева, знявши пречисте тіло Твоє, плащаницею чистою обмив ароматами в гробі нові покривши положив. Та по трьох днях воскрес єси, Господи, даруючи світові велику милість. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, радуватися мироносицям повелівти. Ваш праматері Єбек, ти помирок, ти воскресінням Твоїм, Христе Боже, апостолам же Твоїм проповідувати повелів ти, спас воскрес із гробу, і нині повсякчас, і навіки вічні, амінь. Ожив рів зійшов ти безсмертний, та адову зруйнував ти силу, і воскрес єси, як переможець, Христе Боже, жінкам мироносицям звістивши, радуйтеся, і твоїм апостолам мир даруєш. Паче подаєш воскресіння. Бо ти, святе єсе Боже наш, і тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Святий Боже, святий Крім, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий Крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий Крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Бог, святий Крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Уважні веру всім, премудрість будь спаси, Господи, людей твоїх, і в
благослови нас, лідя Твоє, і благослови нас, лідя Твоє. Тебе, Господи, взиватиму, Боже мій, щоб не відвертався ти мовчки від мене. Спаси, Господи, людей Твої, і благослови нас, лідя Твоє, і благослови нас, лідя Твоє. Діян святих апостолів читання. Будьмо уважні. В тих днях, коли учнів ставало дедалі більше, щинилось нарікання галеністів та євреїв, що вдів їхніх занедбано в щоденній службі. Тоді 12 прикликали громаду учнів і сказали: не личить нам лишати Слово Боже і при столах служити. Виберіть, отче, собі з-поміж вас, брати, сімох мужів доброї слави, повних духа та мудрості, і ми їх поставимо для цієї служби. Ми ж пильно будемо перебувати в молитві і в служінні Слова. Подобалось це слово всій громаді, і вибрали Стефана, мужа повного віри і Святого Духа, Филипа, Прохора, Ніканора, Тимона Пармена та Миколая Прозеліта з Антіохії, і поставили їх перед апостолами, і, помолившись, поклали на них руки. І росло Слово Боже, та множилось число учнів в Єрусалимі вельми, і велика сила священників корилися вірі. Алілуя, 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 алілуя. І повернув полоня туди. Алілуя, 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 алілуя. Істинно на зустрілися, правда, і ми розцілувалися. Алілуя, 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 алілуя. Премудрість прости, вислухаймо святого Євангелія. Від Марка Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні в той час, як минула субота, Марія Магдалена, Марія, мати Якова та Соломія купили пакощі, щоб піти та намастити Ісуса. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце, і говорили між собою: хто нам відкотить камінь від входу до гробу? Але глянувши, побачили, що камінь був відвалений, був бо дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одежу, і злякались. Він до них промовив: не бійтеся,
ви шукаєте Ісуса Назарянина, розп'ятого. Він воскрес, Його нема тут. Ось місце, де Його були поклали. Та й вийдіть, скажіть Його учням та Петрові, що Він випередить вас у Галилеї. Там Його побачите, як Він сказав вам. І вони, вийшовши, побігли геть від гробу, бо страх і трепет огорнув їх, і нікому нічого не казали, бо боялися. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Бо істина воскрес! В першій мірі хочу щиро подякувати отцю Кирилу за ласкаве запрошення приїхати сюди відправляти цю урочисту святу літургію і проповідувати до порожньої церкви. Я знаю, що маю велику надію, що ви мене бачите через ваші інтернети вдома. Дуже радий, я дуже радий, що я маю нагоду сюди приїхати сьогодні, особливо цей дійсно непростий час, спілкувати з усіми вами у цей пасхальний час. Хочу в цей спосіб через інтернет. І я бажаю разом з усіми вами, правда, щоб цей час, дуже скрутний час, минув якнайшвидше, і щоб ми знову повернулися до нормального життя, що я міг віч-навіч вас бачити і спілкуватися, і тиснути руки з вами. Цей час прийде, тільки треба молитися, щоб він прийшов якнайскоріше. Але поки можемо, дякуємо Богу, що маємо і цей засіб спілкування. Дорогі в Христі, брати і сестри, ми можемо сказати, що сьогодні до якоїсь міри це є неділя жінок. Бо згадуємо сьогодні тих жінок-мироносець, і також сьогодні, це 3 травня, початок місяця травня, місяць нашої Небесної покровительки Пречистої Діви Марії. І так що сьогодні шануємо пам'ять відважних та вірних мироносець. І також на протязі цілого місяця прославляємо Пречисту Діву Марію, яка, так як ті мироносиці, не покинула Ісуса, коли Він страждав і вмирав на хресті. Не робила так, як апостоли, що обіцяли, що будуть вірними Ісусові, і вони повтекли. Ті бідні жінки-мироносиці, Пречиста Діва Марія, вони не покинули Ісуса, вони стояли біля нього під тим страшним хрестом, на якому він вмирав. Бачу це Господь Бог, їхню віру, і за цю віру Він їх винагородив. Бо Він дав їм велику честь та привілей бути першими, які дізналися про воскресіння Ісуса Христа з мертвих. І тому ця неділя є посвячена їм, на їхній пам'ять, тим жінкам-мироносицям, і Пречистій Діві Марії. Як читаємо у Святому Письмі, дорогі в Христі, жінки у різний спосіб допомагали Ісусові та апостолам у місійних подорожах. Тоді, як Ісус ходив по Галилею 3 роки. Імена деяких цих жінок ми знаємо. І найперше, певно, що приходить на думку, це
ім'я Марії Магдалини. Ми знаємо, що в той час, коли Ісуса Христа розіп'яли, жінки були на цьому місці, при ньому. Вони не втекли, як втекли апостоли. Заявили свою віру своєю присутністю у цьому страшному місці. А коли тіло Божого Сина взяли з Христа, вони допомагали, щоб підготувати його до похорону. Ці жінки, мироносиці, не маючи якогось спеціального сану чи посади, дуже, сказав би, ефективно працювали. І пізніше, після Воскресіння, Ісус Христос саме жінкам, зокрема Марії Магдалині, дав доручення: «Ідіть, скажіть учням, скажіть Петрові, що я воскрес». Вони стали, ті жінки, рівно апостолами, понесли у світ добру новину, стали першими проповідниками цієї доброї новини. Дорогі в Христі, хотів би я згадати ще одну подію, яка, можливо, має легендарне підґрунтя, бо про неї немає запису у Святому Письмі. Якщо хтось із вас переглядав фільм «Страсті Христові», «The Passion of Christ», то ви бачили цей момент, який представлений надзвичайно зворушливо. Йдеться про бичування Спасителя, бичування Ісуса Христа. Римляни, кого засудили на розп'яття, спершу бичували. Це було своєрідне знеболення. Били так сильно, що людина почала втрачати відчуття. І правдоподібно з Ісусом Христом вони перевищили міру. Бо коли він почав нести хрест на місце розп'яття, яке це робили всі засуджені, то це йому було не під силу. Він не міг більше хреста нести. І тоді покликали якогось чоловіка, Йосифа з Ареметея, щоб йому поміг. І знаємо, що Ісус дорогою падав 3 рази. Вже не мав сили. І знаємо те, що йшли жінки з Єрусалима на цій страшній дорозі. І серед них була, напевно, і його мати Марія. І коли Ісус Христос упав, і почали його підганяти батогами, це, власне, в той момент, хоч, як я сказав, це не є записане в Євангелії, але в той момент Марія нахилилася до нього і сказала: «Сину, вставай. Тобі треба йти вперед». Бо Богородиця розуміла, що відбувалося. Вона усвідомлювала, що син іде на смерть. Але не протистояла цьому, не впадала в істерику, але тільки підтримували його у виконанні Божої волі. Ці шляхетні жінки, дорогі в Христі, ці жінки-мироносиці та Пречиста Діва Марія робили добро і співпрацювали кожна у свій спосіб у ділі спасіння. Вони повинні бути прикладом сьогодні для нас, яке наше служіння в нашому суспільстві, в нашій парафії має виглядати. Тихе, скромне, малопомітне, але вагоме. Таким способом і ми можемо робити свій внесок у поширення Божого Царства і святої віри.
My dear brothers and sisters in Christ, it's my great pleasure to be able to be with you on this Sunday, the Sunday of the myrrh-bearing women. And I thank Father Kirill for the invitation to come here today. I was very happy to accept it because today is the first day in almost 2 months that I have left Stamford. Like each one of us, we have been confined to our homes, and this is the first day that I managed to drive out and see if the world has changed a little bit. I was expecting when I was driving through that new interchange at the where 287 and 95 come together, I expected it to be all finished, but alas, it was not. But I'm glad to be here today, and hopefully in the near future, we be able to see each other face to face once again in this beautiful church. In the history of our church, especially the Ukrainian Catholic Church, we know that in the last century, in the second half, especially of the 20th century, it was a very difficult time. There are very many instances in Ukraine of the persecution of our priests, of our intelligentsia in Ukraine by the communists. And many were killed, many were sent to the gulags. And there's a story that there was a civic leader, a prominent man in his community. He was sitting at home, just waiting for the knock on the door, just waiting for the Soviet police to come and take him away to be interrogated and thrown into prison. And finally, one evening, the knock on the door came. And his wife began to cry and say, "I'm so afraid. What will happen?" And this man turned to his wife and said, "The time for fear is over. Now is the time for hope." Each of us face some sort of dread in our lives. And when that dread finally occurs, when it comes, we no longer have to fear it because it has arrived. We're always afraid of losing someone that we love, our parents or our grandparents. Each of us now are afraid of being infected with this coronavirus. We are afraid of being laid off from our jobs. We are terrified, afraid of all of these things. But when these things happen, when we lose somebody that we love, when we are infected with coronavirus, when we are laid off from our jobs, then the time for fear is over. And the time for hope begins. And we have to choose between hope and despair. And the key to this choice, the key to having hope, is having hope not in the stars, not in President Trump, God forbid, but having hope in Jesus. And we see this. We see this now in this Paschal time. In this time of Easter, we see the two travelers, Cleopas and his companion, running to Emmaus after Jesus' crucifixion. Those two had lost hope, but when Jesus appears to them on the road, their hope is restored. We have the same thing with the myrrh-bearing women whom we commemorate today. They were going to the tomb to anoint Christ's body. They even had ointments with them. But even they knew that it would be impossible for them to roll away the stone. They were hopeless as well, but they had a little bit of hope that they were hanging on to. And when they came there and the stone was rolled away and they saw that the tomb was empty, they didn't know what to think. They fell into despair. Until Jesus appeared to them and restored their hope. So we see that
Jesus' victory over death is the source of their and our hope. And this is why Christ's resurrection is the heart of our faith. It testifies that hope is always possible, even in the darkest times. So, my dear brothers and sisters in Christ, when what we dread occurs to us, when our world falls apart, when we look evil in the eye, remember that the time for fear is over and that the time for hope has arrived, for hope in Jesus. Jesus, who will never desert us, especially when things seem hopeless. I wish each and every one of you a blessed Sunday and a blessed week. Хочу вам всім побажати спокійної, гарної неділі і спокійного також тижня, що лежить перед нами. Христос воскрес! Воістину воскрес! Промовмо всі з усідучі, з усіми сі наші, промовмо! Господи, помилуй! Господи, Вседержителю Божий, ці наших, молимось тобі, вислухай і помилуй! Господи, помилуй! Помилуй нас, Боже, з великою милості Твоєї, молимось тобі, вислухай і помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй! І ще молимось за Святійшого Вселенського Архієрея нашого Франциска Папиримського, Блаженнійшого Патріарха нашого Святослава, Преосвященнійшого Митрополита нашого Кир Бориса, Голови Єпископа нашого Кир Павла, за тих, що служать і послужили Святому Храмі цьому, і за цих наших духовників, вчив у Христі братів наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося за Богом, береження народ нас, за правління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, змилуйся на бідах хворих, пощастю цією, піднеми їх із постелі і немочі, дай їм здоров'я душевне і телесне, а душі тих, що від цієї хвороби в вірі і надії, воскресіння вже переставилися у покої зі святими Твоїми, де нема болі, ні скорботи, ні печальне зітхання, але життя безконечне, Господу, помолімся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог зіславши того свого духа на весь український народ і дав йому ласку, витривалося в вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань, дарував йому мир та визволив чек ворогів, щоб він міг у справедливості правди прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молим, чи медиків, лікарів, медсестри, що дбають про тих наших хворих, цих хвороби коронавірусу, щоб Господь Бог дав їм доброго, міцного здоров'я, на многих таблеток від Господу, помолімся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося про дощ померлих Божих Николая, Гаврилії, Теодозі, і що присвячуємо всякому привлеченню добровільному і недобровільному. Господу, помолімся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося тут присутніх і присутніх людей по домах, що оглядають на телебаченні, що очікують від тебе великої багато милості, за тих, що творять на милостині за всіх православних християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості вічого, любість Бог, славу посилаємо Твої ціни, Святому Духу, ви нині, по свій час, і на віки вічені. Амінь. Вірні.
Чище мир, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Премудрі. Що під владою Твоєю завжди бережені, ми Тобі славу восилали, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Патріарха нашого, свята слава, преосвященішого, митрополита нашого, Кир Бориса, боголюбивих єпископів наших, увесь свяченичий дяконський, ми наші чин, Богом бережені народ наш, правління Савійського, благородники, повсякчас гадуваних фундатів, доброчинців, святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм, нині повсякчас і навіки вічні. Що від царя все ми прийняли, що його в славі невидимо супроводять ангельські чини. Алилуя, алилуя, алилуя. Повні молитви наші, Господи, Господи, помилуй. За принесені чесні дари, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За святий храм, святий з вірою, побожністю і страхом Божим, входи до нього, Господи, помолімся. Господи, помилуй. На величаку і скорби гнівенуйся, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Щедро тобі єдинородного Сина Твого, що з ним благословений єси, з пресвятим і благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Веру всі Духові Твоєму. Господи, любим один одного,
що понадумно визнавати. Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю єдиносушну і нераздільну. Перед вірою премудрості будьмо уважні. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця народженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несутвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований. І воскрес у третій день, згідно з Писанням. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворного, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідує одне хрещення на відпущення гріхів, очікує воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо важні, що все те приношення в мирі приносити. Помились ми, жертву хваління. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця і причастя Святого Духа нехай буде до всіми нами. І з Духом Твоїм. Гору піднесім серця. Піднесли до Благодарим Господа, достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдинослушні і нераздільні. Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи. Свят, свят, Господь Саваоф. Всіми блаженними силами, владико чоловіка любче, і ми кличемо йому. Святий єсе і пресвятий, ти єдинородний твій син і Духовий святий. Святий є цей, пресвятий і велична слава Твоя. Ти світ твій так возлюбив, що і Сина свого єдинородного дав, щоб усякий, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Він прийшов, що і сповнивши весь задум, що до нас, вночі, в яку його видано, а радше він сам себе видав за життя світу, прийняв хлібу святий свої причесні і непорочні руки, воздав хвалу і поблагословив, освятив, переломив, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи, прийміть їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Саме час вечері, кажучи, пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Не вспоминаю, що це спасено заповідь, і все, що раді насталося, хрест, ріб, людина воскресіння, на небеса вознесіння, праворуч сидіння, другий і славний прихід. Твоє від твоїх тобі приносимо за всіх і за все.
Буде причасником на Терезі з душі, на відпущення гріхів, на сп'юниці Святим Твоїм Духом, на повноту Царства Небесного, на сміливість перед Тобою, не на судене висудження. Ще приносимо Тобі в цю духовну службу, за спочилок у вірі праотців, отців, патріархів, пророків, апостолів, проповідників, ювеналистів, мучників, і сповідників, постників, і за всяку праведну душу, що вірі спочила. Особливо за Пресвяту, Пречесту, Преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію. Чистая Діво, радуйся, і знову кажу, радуйся. Твій син воскрес триденний з гробу, і мертвий воздвигнув він. Люди веселіться, світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі воссіяла. Раді нині веселися, Сіоне, а ти чистая красуйся, Богородице, востанням рождення твого. Найперше помине Господи, святішого Вселенського Архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, Преосвященнішого митрополита нашого Кирбориса, Боголюбів єпископів наших, і даруй їх святим Твоїм церквам, щоб у мирі цілі, чесні і здорові, довголітно і правильно навчало Слово Твоєї істини. І всі, і нам єдиним устам, єдиним серцем, слава Тобі, співати пречисне, величі ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, посвякчас, і на віки вічні. Амінь. І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіми вами і з Духом Твоїм. І святих, помінувши чеще мирі Господи, помолімся. Господи, помилуй. За принесені освячені чесні дари Господи, помолімся. Щодо чоловіку любить Бог наш, прийнявши у святий наднебесний духовний сучертовник і приємний запах духовний зі слав нам Божественного благодат і дар Святого Духа, помолімся. Щодо визволити нам від усякої скорби, гнівнуйся, Господи, помолімся. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного у Господа проси. Подай, Господи. Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі ті наших, у Господа проси. Подай, Господи. Прощення, відпущення гріхів і прорішень наших, у Господа проси. Подай, Господи. Доброго і пожитого для душ наших і миру для світу, у Господа проси. Подай, Господи. Осталий час життя нашого в мирі покаянні скінчити, у Господа проси. Подай, Господи. Християнської кончини життя нашого безболісної, беззаганної, мирної і доброго одвіту на страшному суді Христовому проси. Подай, Господи. Єдиний з вірі причастуй Святого Духа, випросивши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо. Тобі, Господи. І сподоби нас, владико, зі сміливістю,
неосуродно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Твоє є царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. І Духові Твоєму, в голові ваші перед Господом схилі. Тобі, Господи, благодаті щедроти, меч у клюбі єдиного Сина Твого, яким Ти благословений єсись пресвятим, і ближче утворений Твоїм Духом нині посвяг час і на віки вічені. Амінь. Будьмо уважні, святе є святим. Єдин свят, єдин Господь Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Тіло Христове прийми, джерела безсмертного споживі, хваліть Господа з небес, хваліть Його на висотах. Алілуя, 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 алілуя. Що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твої тайної сьогодні, Сину Божий, мене причасником прийми. По ворогам Твоїм тайно не повір, і поцілунку не дам тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твої. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твої. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твої. Нехай не на суд і не на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, милостивий, будь мені грішним. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Вещеславна грішив я, Господи, прости мене. І страхом Божим і вірю приступить, Христос воскрес! Христос воскрес із мертвих, і смертю смерть подолав, і тим, що вирував, життя дарував. Спаси Боже людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє, Христос воскрес! На многое літо, Владико, Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що роба життя дарував. Благословений Бог наш,
завжди нині посачався на віки вічні. Христос воскресе, Христос воскресе, воскресе, воскресе із мертвих, смертію смерть побрав, смертію смерть побрав. Ісусе вороба, Ісусе вороба, живо, живо, живо нарума. Прости прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворних, страшних, Христових тайн, достойно подякуємо Господеві. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, і укри нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Не вижу сказати мир безгрішний, випросивши самі себе, єдин одно в світі наше, Христу Богові, віддаємо. Господи, бо Ти, і освячення наші, Тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Мир і вийди. Господи, ми помолімся. Господи, помилуй. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються, спаси людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє, понту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять Христу дому Твого, Ти прослав Божественну силу Твою, не залишай нас, що надіємося на Тебе. Мир світу і Твоєму даруй, церквам Твоїм іреєм, Богом, бережем народу нашому, правлінні всім людям Твоїм, бо всяке добре давання, всяке звершене дар, звисотеє, що сходить до Тебе час світла, і Тобі славу, дякую і поклінь засилаємо Отцу і Сину і Святому Духові, нині посвякчас і навіки вічні. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що гроба життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що гроба життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що гроба життя дарував. Благословені Господи на вас, і обладати, і чоловік подобрєм, завжди нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що гроба життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Владико, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що гроба життя дарував, істинний Бог наш, молитвами пречистий своєї матері, Святоця нашого, Йоанна Золотоустого, архієпископа Константина Рада, і святого Архангела, і архістратика Михаїла, якого храм цей святий, святих і блаженних української землі, і всіх святих, помилуй, спаси нас, як благий і чоловіко любець. Амінь. Через дякую отцю Кирилу за нагоду сюди приїхати, відслужити цю службу Божу для всіх вас. І бажаю вам спокійної неділі і щасливого тижня і кріпкого здоров'я. До милої зустрічі. Щиро дякую, Владико, що загостило до нас. Навіть, що є, кажуть, порочна церква, воно є. Але всі люди, я маю надію, що багато-багато з наших парафіянів дивляться на телебаченні, на комп'ютерах чи навіть на тих мудрих телефонів. То так що ми вдячні вам за ваші молитви, за вашу відправлену ту літургію для всіх нас, для всіх парафіян. Також хотів би пригадати, що цей місяць вже Владика сказав, що місяць травень, той присвячений Пречистій Діві Марії, молебні буде мати на онлайн, що середи в 6-й годині.
добре, що середи, в 6-й годині, під час цього місяця травня. Також, дорогі Христі, хотів пригадати вам, що за тиждень буде День Матері, і якби хтось хотів ще вислати імена ваші, то прошу вислати їх якнайскорше до вівтірка, то буде дедлайн, щоб тоді наступну неділю ми споминали під час святої літургії. Ще одне хотів додати, а саме в 6 травня то є праздник святого Юрія. Юрко, тобі бажаємо, що найкращого. Всім Юріям є кілька в нас, є кілька в нас є Юріїв, так що намного є благо літа, усім вам бажаю. А також ще є день скорше, 5 травня, є також великий день в нашій церкві, цілій Української греко-католицької церкви, а саме то є уродини нашого блаженнішого Святослава. Так що йому є, ну, 5 де маю 50 літ. Також блаженнішому бажаємо, що не кращого. Навіщо ми є віддалені кілька тисяч тих миль чи кілометрів, ми духовно є з вами. Так що намного є благо літа також нашому блаженнішому Святославові. Дякую. Христос воскрес! Воскрес із мертві, смертю це подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертві, смертю смерть подолав, і тим, що врома життя дарував. Христос воскрес із мертві, смертю смерть подолав, і тим, що врома життя вічне, поклоняємося його тридневному воскресінню. Солосно заспіваємо, веселімося разом весь. Ісуса прославляймо, Він бо із мертвих воскрес, Христос воскресе із мертвих. Воскресе, воскресе, воскресе із мертвих. Смертю, смертю, смерть поправ, смертю, смертю, смерть поправ, Ісусе Богові, живо, живо дарував, Христос воскресе із мертвих. Воскресе, воскресе, воскресе із мертвих. Смертю, смертю, смерть поправ, смертю, смертю, смерть поправ, Ісусе.